Вранці у Харкові сталися дві аварії, в яких постраждали мотоциклісти. О пів на восьму на Московському проспекті 135А зіштовхнулися двоколісний транспорт і ВАЗ-21061. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, водія мотоцикла шпиталізували. ДТП оформлювала слідчо-оперативна група. Очевидці повідомляють про ще одну аварію з двоколісним транспортом на Журавлівському мосту. Через ДТП на дорозі спостерігалася тянучка. Ще одна аварія сталася в Харкові на перехресті вулиць Академіка Павлова та Василя Стуса. Тут під колеса автомобілю ЗАЗ потрапила дівчина. У поліції повідомляють, що ДТП сталося близько 11 вечора в середу. 22-річну студентку юридичного університету імені Ярослава Мудрого збили просто на пішохідному переході. З переломами ніг дівчину шпиталізували до лікарні швидкої допомоги. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і розшукують свідків аварії. Жорстоко побив та закопав у ямі. У Харківському апеляційному суді відмовили у зміні запобіжного заходу підозрюваному Данилу Редіну на домашній арешт. 17-річний хлопець залишиться в СІЗО до 8 листопада. Апеляційну скаргу адвоката Бурми Юрія Миколаївича як захисника підозрюваного Редіна Данила Денисовича залишити без задоволення. Ну, якщо ми подали апеляцію, значить ми не согласні з новим рішенням. 26-річна Яна Шевченко зникла у червні цього року, а в серпні тіло дівчини знайшли закопаним в районі Лисої гори. Її забили тупим предметом і перерізали горло. День, коли доньку знайшли мертвою, Жанна Шевченко згадує зі сльозами на очах. На її думку, злочин намагалися приховати. Адвокат давить на те, що місце розслідування поміняли. Холодногорський на головне управління слідства. Звісно ж, їм був вигоден Холодногорський. По тим причинам, по яким там у нього друзі, з якими він вже ізначально договорився після вбивства. Тобто не було б ніякого розслідування, просто похоронили діло, да і все. Жінка каже, наполягатиме на довічному ув'язненні. Я би, звісно, за пожизненне. Ну, а там уже як вийде. Тобто він не має виходити оттуда. Это очень опасный. Это даже не человек, это просто опасное существо для общества. После того, как он убил мою дочь, он на следующий день звал своих друзей расчленить ее и разбросать по всему городу. Попросил взять мусорные пакеты, чтобы ее никогда не нашли. Сам Редін свої провини, як і раніше, не визнає. Анна Шевченко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив». На Харківщині погорів на хабарі сільський голова. Як повідомили в обласній прокуратурі, посадовець вимагав у чоловіка $800. За таку суму обіцяв сприяти, аби селищна рада на сесії затвердила проєкт землеустрою щодо відведення ділянки для будівництва і обслуговування господарських будівель і споруд. Йдеться про 0,7 гектара. Наразі вирішується питання щодо обрання чиновнику запобіжного заходу та відсторонення від посади. Українці зможуть заробляти на корупціонерах. Не всі, не на усіх, але шанси таки є. Навколо законопроекту про захист викривачів корупції, який напередодні підтримала Верховна Рада, точаться запеклі баталії. Проте майже всі згодні з одним – боротися з корупцією в нашій країні необхідно. Ви знаєте, що везде все платно, куди не обратись. Навіть якщо не дають квитанції, просять гроші. Самі сталкувалися з таким? Так, сталкувалася. Коли, де, якщо? Ну, когда, где, в поліклініках, в больницах. Документ вносить зміни до закону про запобігання корупції. Також його доповнили статтею «Винагорода викривачу». Згідно з ним, така виплата становить 10% від предмета корупції. Ви знаєте, я думаю, що тут не в процентах діло, а діло в тому, в чесності. І я думаю, що це правильно, якщо будуть люди відкрито говорити об цьому. Згідно законопроекту, викривачі отримують винагороду від штрафів, які сплатять спіймані корупціонери. Думки харків'ян з приводу ініціативи розділилися. Так, корупціонерів у нас багато і вверху, прежде всього. Ну і мелких теж, там, від листка бумаги в офісі, ну, або там одного качана кукурузи на полі. Все от нас зависит. Как это говорят, а судьи кто? Они же выросли отсюда же, с этой среды. Поэтому ничего хорошего не будет. Тут даже может быть демократия демократией. Но мне кажется, что надо
как вам сказать, как Пиночет поступать в свое время. Тогда, может быть, толк и будет. У законопроєкті є низка умов, яких викривачеві необхідно дотримуватися. Наприклад, хабар, про який він повідомляє, має бути не менше 5 000 прожиткових мінімумів, а зараз це майже 10 мільйонів гривень. Это же, с одной стороны, достоинство, потому что это не будет спамить, скажем так. То есть не будут сообщения о том, что начальник ЖЭКа лампочки выкручивает в подъезде и складывает себе в карман или еще что-либо подобного плана. С другой стороны, это самый главный недостаток этого закона, потому что коррупцию на 10 миллионов гривен найти достаточно проблематично. Сума винагороди не може перевищувати 12,5 мільйонів гривень. Про злочин слід повідомляти до Нацагентства з питань запобігання корупції на гарячу лінію або електронною поштою. Усе це можна зробити анонімно. А ще інформація має бути від першої особи, тобто не загальновідомою. А ось щоб отримати винагороду, доведеться запастися терпінням, кажуть фахівці. Ця виплата осуществляється тільки після вироку суду. Дождаться в Украине выроку суду по конкретному делу, обвинувального выроку суду, очень-очень проблематично. Это годы. В любом случае, это годы от момента обнаружения коррупционного преступления и до момента вынесения приговора. Но в самом лучшем случае это минимум 3 года. Політологи ж пояснюють, що побороти корупцію в Україні слід спочатку налагодити зв'язки між державою, малим та середнім бізнесом. Окрім того, позбутися тіньової економіки та залучити іноземних інвесторів. Корупція перемагається, якщо є легальна економіка, якщо легальний сектор економіки становить не 60%, як у нас, а становить 80%, як у цьому розвинутому світі. Це перший момент. Другий момент, коли створені умови для нормальної господарської діяльності, коли, скажімо, бізнес, малий і середній, він працює на себе і він державу сприймає як партнера. Юристи ж пропонують скоротити суму, від якої слід повідомляти про корупцію вдвічі, а то й втричі. І констатують, загалом такий закон потрібен хоча б як превентивна складова і в сукупності з іншими інструментами, зокрема кримінальним кодексом. Якщо ті лица, які совершають корупційні правонарушення, будуть знати, що хтось, той, хто бачить їх образ життя, не відповідний доходам, може об цьому сообщити, то они все-таки, это будет превенция, это будет людей задерживать от совершения коррупционных правонарушений. Поки це законопроєкт, до якого ще можуть вноситися зміни, додають вже у НАБУ. Тож своє ставлення до ініціативи поки що не озвучують. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, Дмитро Герасимов та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Євросоюз закликав до негайного звільнення українського журналіста Станіслава Асєєва. Про це наголошує представництво ЄС в Україні. Нагадаємо, бойовики угрупування ДНР 22 жовтня цього року заявили про засудження так званою прокуратурою ДНР Асєєва до 15 років. Журналіст перебуває в ув'язненні угрупування ДНР з травня 2017 року. Про вимогу звільнити Асєєва вже заявили ОБСЄ, Європейська федерація журналістів, Спілка журналістів України та Amnesty International. Втрата на передовій. На 25-му році життя загинув головний старшина 2-ї гаубичної артилерійської батареї Дмитро Антиков. Військовий був родом з Ніжина, віддав життя під час виконання бойового завдання, повідомляється на сторінці бригади швидкого реагування Нацгвардії. Минулої доби супротивник понад 20 разів порушував режим припинення вогню. Від початку поточної зафіксовано 2 постріли. Ворог продовжує застосовувати зброю, заборонену Мінськими угодами. Засуджений за шпіонаж 85-річний Мехті Логунов оскаржує вирок. У липні минулого року пенсіонер отримав 12 років тюрми. За версією СБУ, Логунов разом з 18 подільниками шляхом диверсій, убивств і шпигунства зібрався встановлювати так звану Харківську Народну Республіку. Чоловіка визнали винним у державній зраді. Як повідомили в облпрокуратурі, на першому засіданні в апеляційному суді служителька Феміди заявила самовідвід. Тож справу слухатиме інший суддя. Наступне засідання поки не призначене.
Вранці біля харківського слідчого ізолятора політик Андрій Лесик разом з десятком пенсіонерів влаштував мітинг на підтримку Логунова. Але акцію зірвали представники націоналістичних організацій. За безпекою слідкували правоохоронці. Станом на 1 вересня пенсійний фонд не виплатив пенсіонерам-переселенцям з окупованих територій Донбасу більше 8 мільйонів гривень. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Омбудсменка зазначила, що в середньому заборгованість становить по 31 тисячі гривень на особу. Виплата пенсій для жителів непідконтрольної частини Донбасу прив'язана до статусу внутрішньопереміщеної особи. Представники ООН неодноразово вказували на дискримінаційний характер такого положення. З 15 жовтня у Харкові стартував опалювальний сезон. Поступово підключають об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Але теплом задоволені не всі. Мешканці деяких багатоповерхівок стверджують, пекло в помешканнях змушує відчиняти вікна та опалювати вулицю. В одному з будинків на вулиці Дружби Народів проблема ця виникає щороку, запевняють мешканці. Все відкрито. Форточка, балкон, все, смотрите, поснімайте всі. Ось балкон і як. Повністю, видите, жінка виглядає, еле дишить в квартирі. Зачем? А коли буде февраль місяць, треба зекономити. Треба зекономити. Це що за безвластие таке, за безпорядок? Сусіди Валентини бідкаються. Жодного перерахунку за опалення вулиці ніколи не отримували. Рано включили, рано, я вам скажу. Коли холодно, нам не дає тепла, а коли, ну, я розумію, що їм треба фінансувати. Жити кожен хоче. Кернес хай думає, що вони роблять, куди гроші наші палять. Не зрозуміло. А скажіть, будь ласка, в минулих там роках, якщо ви тут проживали, була така ситуація? Ну, була, ну, короткочасно, може, там день, два, три, не більше. Та у харківських тепломережах запевняють, регулювати температуру у квартирах багатоповерхівок не можуть. А вімкнули опалення відповідно до законодавства, тож перерахунку не буде. Тепло вже мають 82% медичних закладів, 92% шкіл та 65% об'єктів культури. А от житлових будинків комунальної власності підключили трохи більше половини. У СМД – майже 47%. Сьогодні телефон розривається, чому ми не включили отоплення. У нас теж є нормативи. Ми якби придержуємося тих нормативних показателів по температурі, які ми повинні подавати теплоносителя, ні більше, ні менше. А яка температура? Ну, где-то 70-75 градусов. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Дресировані леви, ведмеді та коні скоро можуть стати екзотикою в Україні. У планах Міністерства культури, молоді та спорту вже з 2021 року повністю заборонити експлуатацію тварин на арені. Зоозахисниця Марина Суркова вважає, що у цирках немає належних умов для отримання звірів. Дресура доволі жорстка, це залишення без води, без їжі, це побиття, нанесення ударів, використовування вогню. І тварин просто використовують для того, щоб заробляти на них гроші. Ці гроші не надходять тваринам, ви ж розумієте. І більшу частину часу ці тварини проводять в жахливих умовах і в проголодь. Угадай, в якій руки. Хитрий. Там все знає. І безошибочно завжди угадує. У Харківському державному цирку запевняють, тварини утримуються в належних умовах. Приймають душ майже щодня, щомісячно проходять медогляд та їдять за спеціальним раціоном. Андрій Спектор дресирує коней з дитинства. Та от, посмотрите, якого качества морковь. Вот она, порезанная. Этой моркови вже 10 днів вона лежить. От ми останній раз отримали продукти 10 днів назад. 10 днів вона в ідеальному стані. То же саме капуста, то же саме касається всіх продуктів. Ольга Спектор працює дресирувальницею 20 років. Жінка стверджує, жорстокі методи не використовують. Тільки прикорм та словесні команди. А ті елементи, які він робить, вони це все роблять в природі. А у нас вони це все роблять. По команде. И это все кропоткая работа. Это все делается не за день, не за два, не за неделю. Вот у нас стоит лошадка маленькая, ему 2 годика. Он у нас уже полгода. Вот он за полгода только научился ходить рядышком, брать прикорм, бегать по кругу. То есть никаких элементов его еще никто не учит, он маленький. Також у цирку запевняють, на всіх коней мають ветеринарні паспорти. Они все чипированные, у них у всех стоят микрочипы.
Вот, и у всех в паспортах указаны прививки, исследования, какие там положены. Поэтому следим, чтобы по срокам все это... Дресирувальники стверджують, тварини, які народилися у цирку, не зможуть вижити в іншому середовищі. Зоозахисники ж пропонують в якості альтернативи заповідники. Вікторія Яковенко, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Шістдесят озброєних людей виїхали на трьох автобусах з боку Змієва до Харкова. Тож усі правоохоронні органи підняли по тривозі. У регіоні ввели спецоперацію «Сирена». За такою легендою, напередодні провели навчання працівники Нацполіції, патрульні та бійці Нацгвардії. Спецпризначенцям вдалося зупинити агресорів. Автобуси виявили та заблокували. Але незабаром стало відомо, що біля облдержадміністрації мітингує тисяча проросійськи налаштованих людей. А робота адмінбудівлі заблокована. Правоохоронці впоралися із цим навчальним завданням. Пікетувальників заспокоїли шляхом перемовин, і ті розійшлися. Ханум Софієва, головна психологиня Міністерства надзвичайних ситуацій Азербайджану, жінка завітала до Харкова із делегацією для випробування унікальних практичних тренінгів з поводження у надзвичайних ситуаціях. Завдяки технологіям азербайджанські психологи відчули себе в епіцентрах вибухів, пожеж та обстрілів. Ханум упевнена, такої унікальної програми немає в жодній країні світу. Много чого ми відкрили для себе теж. И мы думаем тоже у себя это как-то перенять, это сделать у себя тоже такой же тренинг у себя со своими спасателями. Давуд Султанов каже, під час триденного тренінгу зміг відчути себе на місці рятувальників. Работа спасателя, работа пожарных не самая легкая, поэтому мы, как психологи, должны помогать им справляться с этой сложной задачей и, соответственно, создавать им всякие условия для облегчения этой работы. И данный тренинг помогает нам многому учиться и создавать им эти условия. Центр впровадження психотренінгових технологій працює на базі Національного університету цивільного захисту України. Над новітніми техніками підготовки майбутніх рятувальників працювали 10 років. Зараз ми проводимо екстремальну психологічну підготовку рятувальників до виконання завдань за призначенням. Ми випрацьовуємо психологічну витривалість, стресостійкість і експрес-адаптацію. У центрі зазначають, згодом планують вдосконалити обладнання до рівня віртуальної реальності та запросити колег з Німеччини, Швейцарії та Болгарії. Олександр Шимаєв та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». Кабінет міністрів ініціював скасування обов'язкового друку законів у газеті «Урядовий кур'єр». Про це повідомляє прес-служба уряду. Згідно з повідомленням, тепер документи, зокрема й проєкт держбюджету, будуть оприлюднюватися на єдиному веб-порталі органів виконавчої влади. У відомстві зауважили, на друк та розповсюдження газети держава недоцільно витрачає фінансові та людські ресурси. У той час, як вся інформація про закони та підзаконні нормативні акти – все одно дублюється на офіційних веб-сторінках органів виконавчої влади. На харківських тепломережах погасили зарплатні борги. Комунальникам виплатили понад 63,5 мільйони гривень. Про це заявили в облдержадміністрації. І додали, що з початку жовтня заборгованість із зарплати на підприємствах регіону скоротилася на 72,5 мільйони. У вересні стало відомо, що працівникам тепломереж не платять із червня, і всього завинили 100 мільйонів. У день старту опалювального сезону комунальники погрожували страйками, але наступного дня на сесії міськради підприємству виділили 90 мільйонів. 75 років визволення України. Нацбанк ввів у обіг нову монету. Вона присвячена вшануванню героїчного подвигу українського народу у Другій світовій війні, а також пам'яті та примиренню воїнів. Монета номіналом 5 гривень виконана з нейзильберу. Випустили її тиражом 40 тисяч одиниць. На аверсі – малий державний герб України, літак, абриси захисників, стрілецька зброя і танк. А на реверсі – мак пам'яті і профіль чоловіка, який тримає на руках дитину з лавровою гілкою. Колекціонери можуть придбати монету за 61 гривню.
У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість сметани. На цьому товарі ви можете заощадити майже 2 гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 24 гривні 89 копійок, євро – 27,69 та польські злоти – 6,47. Патріотичний форум «Діти твої, Україна» проходить у Харкові 5-й рік поспіль. У малому залі театру опери та балету зібралося близько 300 дітей з різних областей України. Вони – активні учасники різноманітних конкурсів. Аліна Кульбачко отримала звання «Найкраща читачка». Дівчинка навчається у 8-му класі в місті Дружківка, що на Донеччині, та на власному досвіді знає, що таке війна. Ми знаходимося поруч з містом Константинівка, і якраз на кордонах цього міста вже йде війна, тому кілометрів, може, 30, десь так. Якраз на лінії розмежування ми мешкаємо, і коли ми їдемо у якесь інше місто, то ми постійно проїжджаємо якісь блокпости. Інша учасниця Лілія Саєнка приїхала з селища Шандриголови Донецької області, яке знаходиться неподалік від Слов'янська, де у 2014 році йшли запеклі бої. Дівчинка захоплюється історією та наукою і в майбутньому хоче стати вчителькою. Мені дуже подобається читати історичні романи про різних історичних постатей, наприклад, різних гетьманів, різних козаків, видатних вчених, поетів. І от я представляла книгу про Тараса Григоровича Шевченка, про його дитинство. 13-річний Іван Макаренко живе в Харкові. Більш за все хлопець полюбляє читати соціальну літературу. Книжка «Зграя», зараз чогось не пам'ятаю автора, вона розказує про підлітків, котрі живуть по своїм законам, вони люблять активні ігри, паркур. Дорослим людям можна зрозуміти якось краще підлітків, що вони полюбляють, які в них принципи. Форум покликаний прищеплювати, виховувати у нашого підростаючого покоління любов до своєї батьківщини, любов до свого народу, любов до своєї історії. Для України, для Харківщини це вкрай актуально, тому що ми знаходимося в такому стані інформаційно-психологічної війни. І не тільки інформаційно-психологічної, а й безпосередньо біля нас, поряд, буквально недалеко, йде лінія фронту. Організатором форуму виступила Харківська обласна бібліотека для дітей. В межах заходу також можна було подивитись експозицію Музею праці Об'єднаних сил на базі бібліотеки та сотні малюнків учасників патріотичного форуму. Олена Верокомська та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». «25 жовтня на сцені будинку Алчевських відбудеться концерт за участю скрипаля-віртуоза Романа Кіма. Молодий музикант у Харкові дає єдиний концерт в Україні. Він відомий своїми новаціями, унікальною технікою виконання, навіть грою на скрипці зубами. Останнім часом він виступає у спеціальних призматичних окулярах. Три года назад я нашел этот эффект, и там две призмы в этих очках, да, и глаза через них смотрят у меня иначе. И за счет этого у меня выше концентрация, я как бы могу больше уйти в себя и вытащить больше на публику. Мы сделали уже некоторые тесты, томографические тесты там в Сеуле, в Южной Корее и в Германии. И там, например, когда я играю в очках, у меня выше мозговая активность, чем без. Роман Кім сам пише музику, і харківські глядачі першими почують його концерт для скрипки з оркестру. Він сам пише, сам інструментує, аранжирує. Дуже цікаво. Ця техніка у нього така, що от просто невероятна. Тобто це невозможно. Треба слухати це технічно. І він пише тільки так, що сам може зіграти, тільки поки що. Так що це буде дуже цікаво в Харкові событие.
Диригувати Слобожанським буде відомий музикант з Німеччини Даніїл Австрих. Мой близкий друг Роман Ким, который является потрясающим виртуозом и композитором. Мы с ним встретились в Германии, где мы оба живем, и он мне рассказал, что вот он написал недавно свой концерт, и я его послушал, мне очень понравилась эта музыка. Також у програмі концерту увертюра до опери «Евріанта» Карла Марія фон Вебера і симфонія номер 2 Петра Чайковського. Олена Верокомська та Євген Шинкаренка. Медіагрупа «Об'єктив».Смог в Україні. Міненерго проведе додаткові вимірювання забруднення повітря із незалежними лабораторіями. Таке рішення ухвалили у зв'язку зі стурбованістю населення. Раніше у Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського заявили, що не виявили високого рівня забруднення атмосферного повітря чадним газом над Україною. За даними гідрометцентру, концентрація оксиду вуглецю в період з 15 по 21 жовтня у повітрі більшості міст держави залишилась у звичних параметрах.